Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. І про останні події на фронті, про ракетні напади з боку Росії, про кримський міст, про відступ ворога із Херсонщини і про лінію оборони на Донбасі і про багато іншого ми поговоримо із громадським активістом і військовослужбовцем Збройних сил України Євгеном Карасем. Пане Євгене, вітаю, радий вас чути і бачити. Доброго дня. Давайте почнемо, якщо не секрет, чи можете розказати, де ви зараз перебуваєте, які завдання виконуєте? Зараз ми знаходимося на своїй базі, повернулися нещодавно завдання. Ми діяльності розкривати не можемо. У нас за цих 8 місяців він багато разів мінявся, був дуже різноплановий в багатьох секторах, тому своєю роботою ми задоволені, командування теж задоволене. В принципі, все йде прекрасно. Я думаю, що надалі ще будуть багато цікавих подій, зокрема, в нашому підрозділі, які потім вже колись будемо в мемуарах описувати. Це вже після війни, я так розумію. Ну, але зараз ви маєте час відпочити, я так розумію. Так, да, звичайно. Сьогодні ми мали такий черговий тривожний день. Маю на увазі, знову була повітряна тривога по всій Україні. І були ракетні удари по енергетичній інфраструктурі в Івано-Франківській області, в Вінницькій, в Києві були вибухи. Як на фронті сприймають ці ракетні удари по цивільним об'єктам України? Добавляють злості. І все, так? Я думаю, тут так. Тут треба розуміти, що просто додають злості. Вже все решта і так зрозуміло. Просто противник з кожним днем він додає оцього от ясності, що просто треба їх знищити, звільнити наші землі. Жодних переговорів, жодних поступок, тому що буде гірше. Просто знищити противника. Є думка, що власне ці атаки на цивільні об'єкти є ознакою військової слабкості нашого ворога, що він не може досягнути успіхів на лінії фронту і тому вдається до терористичних ударів. Чи ви погоджуєтеся з цим? Так точно. Це фактично і є вже визнання власної імпотентності, неспроможності добитися результатів на полі бою і перехід до терору мирного населення, щось там якось довгостроково, а от якщо ми знищимо всі склади з морквою, тоді в Збройних сил не буде вітаміна А, і через 15 років ЗСУ осліпне. Ну це ж кінокомедія. Це просто є терор, який має на меті тиск на мирне населення в сподіванні, що воно тоді буде вимагати від Зеленського, давайте припинимо воювати, хай росіяни всіх нас уморять голодом і розстріляють просто без опору. Ну, але це діє навпаки, це просто додає злості. Так, да, звичайно. Ну вони ж не розуміють менталітет абсолютно. Вони просто раз за разом бомблять помилки. У них і вибору немає. Вони зараз бомблять вже, що можуть, але ми маємо, що маємо. Тобто зараз вони вирішують, що знову ж таки, ця атака на цивільне населення, це ж чисто в дусі того, як вони воюють. Їм же ж приємно бачити мирних загиблих мешканців. Вони ж це, так мовити, от свою цю енергію каналізують в терор проти мирного населення, і русським це подобається. Тому неважливо, що на воєнному плані перемог немає, вони сподіваються на якісь там чудо, або ні на що вже не сподіваються, просто по інерції. А зараз тимчасово вони таким чином дають задоволення гражданам Росії від того, що вони можуть відстріляти, якби що от гинуть діти, жінки, вони від цього отримують справді велику насолоду. Після того, як вони поплакали, що ми зробили з їхньою армією, і що сталося з ними от там в Київській області, в Ізюмі, в Лімані, і зараз буде на Херсоні, вони все, що можуть, це реалізовувати свої от такі потойбічні, середньовічні бажання в от картині вбитих мирних мешканців. Ще одна річ, яка подобається росіянам, це видавати укази. Сьогодні Путін видав якийсь там указ про запровадження воєнного стану на території тих областей України, які він чомусь вважає своїми. Для декого з українських медіа це була новина? Чи ви бачите в цьому новину, чи в принципі нічого не помінялось? Я так розумів, чого ракетні удари були. Ракетні удари — це був акомпанімент указів, щоб не такими вони смішними виглядали. Для цього вони придумали вчора ракетні удари. Ну, розроблялася операція, щоб в день підписання цих папірців, щоб кремлівський гном не виглядав як повний дебіл, то вони вирішили, давайте зробимо ракетні удари, щоб хоч якось цим словам надати такого фонового звучання загрозливого. Але ми ж всі розуміємо, що ці підписання про воєнне положення на окупованих територіях — це те саме, як референдум був в Лімані та Ізюмі. Тобто це, по суті, просто прискорює
повернення Кавунятка в теплі українські доволі. До речі, про Кавунятку. Там тікають з Херсона, тікають колабораціоністи, вивозять цивільне населення, але роблять це якось дуже голосно, постійно вони про це заявляють публічно. В чому тут обман? Я відчуваю, що тут щось не так. В принципі, просто у них настільки, я думаю, між собою погана взаємодія, і так багато різних мародерних груп цим займається на територіях от окупованих, що для того, аби ідіоти зрозуміли, що справді треба тікати, це не може бути заява Шойгу, це не може бути заява ФСБ, це не може бути тільки, це треба просто кричати от з телеграм-каналів, тому що це єдине, що просить і вишивось. Що треба тікати. От просто, щоб Ванюшка Бухі не засидівся там, коли прийдуть ЗСУ, і все заберуть, посадять і покажуть його по телевізору, який він убогий. Тому, щоб не допустити цю картину, їм доводиться вдаватися, я думаю, до публічного вереску. Я думаю, тут навряд чи є подвійна гра, у них справді там важка ситуація, і ми це зараз бачимо. Це не буде так швидко, як нам зараз здається, мені чомусь таке є враження, тому що це достатньо багато військ. Але те, що це буде все одно відносно тих міркувань, які б ми мали, скажімо, там червень місяць чи там травень, то це буде значно швидше. От мені здається, до нового року вже ми впораємося. Не думаю, що це буде кінець листопада, але до нового року, я думаю, точно буде свято бавовни на Херсонщині в повний зріст. Чи може це бути така тактика? От вони зараз хочуть масовий такий вихід цивільного населення через Дніпро влаштувати. Чи може вони хочуть замаскувати своїх військовослужбовців, розсіяти їх поміж цивільними людьми і в такий спосіб убезпечити собі вихід? Може бути так, тому що я чув інформацію, що зараз вони драпають в автобусах надписів «Діти». Може бути таке теж справді бувається. А, може бути в тому числі, це ви дуже гарно подали ідею. Цілком може бути, що російські якісь офіцерйо і ФСБшники зараз розпорошуються поміж цивільне населення, щоб ми не були по переправах, коли не будуть драпи. Там дуже важко зараз вибратися звідти на Херсон, потрапити з окупованої території. Тобто переправи дуже важке утруднення, і можливо це все затіяно для того, чисто щоб вивозити офіцерйо і якесь награбоване майно, а наша артилерія не била, тому що будуть так само цивільні трапити. Може бути така, до речі. Тобто прикриваються цивільним населенням, нічого нового. Це класика якби російської армії. Кримський міст. Чи відчули атаку на Кримський міст власне російського угруповання на Херсонщині? Чи в них сталися проблеми з постачанням? Чи це постачання стало ще гіршим? І чи варто добивати цей Кримський міст, на вашу думку? Тут важко осягнути ситуацію з Кримським мостом. Ну, враховуючи, що вони почали втікати з Херсону, то це, я думаю, одна з ознак, що вони не можуть забезпечити належне постачання вже навіть не лише угрупування на правому березі Дніпра Херсонське, а і в тому числі вже не можуть навіть належним чином резерви свої, що в Криму знаходяться, достатню кількість снарядів постачати. Тому Кримський міст і його утруднення як логістичної от артерії для російських військ, це була знакова дуже перемога, і вона досі працює, досі він не налагоджений, і не скоро це буде, і це був справді сильний удар. Я думаю, що мені здається, що невідомі патріоти вони знайдуть різні шляхи, як його ще трошки хоча б покорочити. Повністю підірвати дуже важко, тому що це треба багато чого, але ще якісь такі тривожливі удари, якісь диверсії, я думаю, там будуть ставатись. Це дуже складні операції, але наше головне управління розвідки, воно вміє дивувати, я думаю, якісь невідома бавовна ще буде нападати на Кримський міст там чи інакше. Може якісь склади зірвуться з ремонтними матеріалами, може просто поїзд якийсь десь там йде з рейд. Але я думаю, що цікавіше може статись. Ще одна така медійна історія. Військовий злочинець, терорист Гіркін дуже голосно йшов на війну. Він спочатку пропав, потім з'явилось повідомлення, що він буде брати участь в бойових діях. Сьогодні з'явилась фоточка його в формі, нібито на Донеччині. Потім, правда, нібито виявили, що він на Ростовщині. В Україні натомість збирали приз за його голову, зібрали 150 тисяч доларів. На вашу думку, воно того варте? 150 тисяч доларів? Чи краще би ці гроші потратити на щось інше? Мені здається, ми його трошки цим рекламуємо речами. І мені здається, він своєю зрадофілією
він якби багато допоміг от українцям в ці, особливо там літо було, коли складний місяць. Тобто Гіркіна було відверто приємно, тому що всі його негативні прогнози збувалися, а наші все не вірили. Наше населення все думало, нам гайки, все, вже ніхто нікуди не наступає, нас захопили, все розбомблять, ядерне оружие, хімічне оружие, в'єтнамська піхота, не в'єтнамська, це північно-корейська піхота напала, і сирійці приїхали, і негри з Африки, і все, і воно просто на калібрах. Летіло і вже в Ужгороді висадилось. А почитаєш Гіркіна, і навіть у самих от зрадолюбів, самих таких кінчених, у них все одно з'являлася вже посмішка на обличчі. Тому частково з цих 150 тисяч доларів, коли Гіркін буде судити в тюрмі, ми йому трошки виділимо як винагороду за на роботу на українську пропаганду. Причому наша пропаганда на чим чудова, що вона це просто відображення реальності. Ми просто розповідаємо про ті речі, які є справді позитивними, не прикрашаючи. От. Тому я не думаю, що Гіркін, ну, варто на нього якби там засіплюватися, там винагороди і так далі. Його, в принципі, свої скільки за все приберуть, тому що він для них незвична, для багатьох персона, там в їхніх цих розборках башенна Кремля, там вже ж зараз розборки, коли посунуть Путіна, хто будуть прийомниками, який клан. І в цьому контексті, я думаю, що Гіркін, він багато кому перейшов там дорожки в їхніх цих розборках, РУшна, ФСБшна, МВДшна, Мінобороновських. І його, мабуть, на жаль, не українці пристрелять, його свої десь вальнуть. Ну, а так, те, що він прибув на фронт, знову ж таки, це показник, в тому числі, кризи ситуації. Тому що Гіркіна, ну, не давала йому добратися до фронту, там були якісь його тримали операції їхніх банди, або якихось своїх ців, там, я наскільки розумію, він з ГРУ працює. Тобто це не ФСБшник, він так приушний, нібито. То колишній ФСБшник, але працює ГРУшний мать. Те, що його заплули на фронт, це, ну, отак ти вічили. Це вже скоро так Медведєв доїде десь. Буде в фронтовому оркестрі на бою. Ми зараз пишемо інтерв'ю з російськими військовополоненими, які вже перебувають на Україні в полоні. І серед іншого вони розповідають, власне, що в російській армії є така практика позасудової страти, коли якогось бійця відправляють на фронт, ну і там з ним щось стається, да? Його хтось застрелив, чи то українці застрелили, чи свої, незрозуміло. То може Гіркіна насправді відправили десь помирати в Україну в такий спосіб? Може бути. Випадково міна прилетіла, розтяжка. Треба ж розуміти, дивіться, хто у них зараз головна якась таке чаяння, от там остання надія Росії, які це збройне формування. Це у них є підрозділи оцеї тітушної компанії Пригожина. Там тітушки Вагнера. Це структура, яка відзначилась 14-15 роки. Вона ліквідовувала неугодних, або, скажімо, тих, хто просто хоч якось мав власну думку, серед керівників бойовиків. Тобто вони ліквідували Біднова, колишнього керівника батальйону антитерористів «Бетмен». Вони ліквідували Мозгового, керівника батальйона комуністів «Призрак». Причому Бетмен це російський імперський такий шовіністичний русско-монархічний Бетмен. Мозговой це був красненький такий Бетмен. Він, до речі, актором теж був, якийсь там виступав в КВН. І от Мозговой це був такий красний Бетмен. А Дрьомов це був їхній Халка Казаков, це був їхній синій Бетмен, тобто Бетмен спирта казачества. І виходить, вони в принципі б'ють, якби, ну, от просто. Слухайте, це ж виходить триколор. Вагнер уніштожує русський триколор. Червоний, синій і ті монархісти біле. Тобто вони всіх перебили, коротше, польових командирів, і це ще тих, хто відомих, а ще була куча малих. Кого вони перебили? Тобто у них, в принципі, це за нормальну таку традицію, своїх от хто десь там вирізняється, бо загрожує путь, і його треба ліквідувати. Тому Гіркін там можуть прибрати. Перші чмобіки вже на фронті, вже є перші загиблі чмобіки, вже є перші звернення жінок-матерів з-під військоматів, що вони потеряли зв'язок зі своїми мужями і синов'ями. Чи є якась кількість загиблих росіян, після яких почнуться вже якісь незворотні процеси всередині Росії? Вони, самі росіяни, я це неодноразово згадував, самі росіяни роблять ставку, що вже в першій хвилі мобілізації почнуться бунти. В принципі, вони у них вже почались, тому що історія з двома цими таджиками, які застріляли в Білгороді, там порядка, я думаю, там загинуло чуть не на 20 їх, може навіть більше. Те, що там кажуть 13, це ж все, ну,
І ми 13 трупів бачимо, так це просто на фотку не попали. Все ж це буде секретніше. Очевидці місцеві кажуть, що було загиблих 22 і щось там ще 15 поранених. Це ж от уже перший випадок. На секундочку вибуло практично, можна сказати, з ладу там половина роти. Роти у них будуть укорочені, тим більше це були типу не добровольці. Тобто рота буде як? Будуть чмобіки, будуть добровольці, буде хтось там кадровий. Отут от, мінус 20 добровольців, мінус 13 поранених, з яких частина буде вставати в стрій там півроку. А до як ви думаєте, такі історії ще будуть повторюватись? Буде прогресувати така штука? Буде ще щось цікавіше, тому що якого роду ці будуть бунти, ми побачимо. Тут же будуть спеціальне виведення з ладу техніки, будуть працювати на нашій спецслужбі, будуть якісь, можливо, взагалі вже звірілі бунти. Побачимо, багато розстріляли цих урок зеків, які поїхали на війну і вже по російських колоніях, по тюрмах відмовляються, виходить таким чином на свободу. Тому я не думаю, що ми застанемо якийсь поход мобілізованих на Москву, але те, що ці бунти досягнуть, ці настрої такі бунтарські, досягнуть певного рівня, який буде використаний одним з угрупувань, яке конкурує за владу, аби шатнути там чи Шойгу, чи Кремль, оце от, я думаю, буде 100%. Тобто криза мобіків, криза от русські ребята, смотрите, вони ж без вазеліна от садяться на бутилочку, і навіть бутилочка пустая, без водочки, де ж наше правительство, де ж Шойгу? Це дуже популярна баєчка, тому що русське населення, воно вже готове було Ванюшек відправляти якби на той світ, але якби каліни були. Калін уже видають, я думаю, все менше. Ви любите досліджувати пабліки, ворожі пабліки. Які настрої зараз там панують, що ви бачите? Прекрасні. Їх зараз читати вже як бальзам на душу, аж надоїло. Я вже їх менше читаю, тому що сильно хороші новини. Ну якось не цікаво вже стає. Тобто ти просто заходиш, знаєш, що всюди все срака. Ну або вони пишуть, да, там, от ми там побідімо, але ну. Це як знаєте, перші місяці треба було мені десь там публікувати, тоді щось от ми там вразили, там зірвали склади. Зараз вже українцям не цікаво, скільки важливо складів, вони тільки дивуються, що вони взагалі ще в Росії десь там лишились. І зараз вже менш навіть мені вже цікаво, я втомився від хороших новин від росіян, все одно їх будуть це публікувати, тому що це правда. Але втомився, бо вже стільки його вони вже це вереска цього плача, що я не знаю вже, що мене може зацікавити. Тому читати їх стало дуже приємно, це реально не зрівняти. Якщо, скажімо, пройшло цих 9 місяців, зараз буде те, що було в березні, це все треба робити через силу. Читаєш, тому що воно неприємно. А зараз це вже просто бальзам на душу, куди не залізь. Куди не залізь, суцільна зрада, повна дупа, і вже коли їхні, вже ж вони хочуть навіть поміняти свого цього катафалка нового. Тобто Суровікіна. Вони поставили зараз Суровікіна і їдем в ад з вітерком, весело під фанфари. Все зрозуміло, ніяких фанфар немає. Опять та сама влада Каліна, третього кола, не то, що четвертого, третього колеса немає. Тобто воно шкрябає пузом, дерчить, каже, ми всі умремо, ми все програємо, Херсон здамо, і вже там кажуть, що вирішать, що Суровікін теж вже не торт. І там ледве не прямо пишуть, чому всі наші генерали виглядають як дебіли. Виглядають як дебіли, ходять як дебіли, ну і говорять як дебіли. Ну там, звичайно, є така проста розгадка, тому що вони і є дебіли. От, і, але навіть уже цей вересень вже аж наблюдає, тому що ну, якось по колу читати від росіян просто самозізнання, вже воно аж ну, тут така ситуація. Еволюція от, в Росії вона не відбувається. От, не відбувається, і це от, будь-якій людині, тобто час іде, кудись рухаються зірки в всесвіті, а русські стоять на місці. От, це, звичайно, воно психіку травмує, тому ідіотів читати важко. Ну, але буду продовжувати це робити, тому що може будуть якісь нові дивовижні падіння розуму людського, і вони щось напишуть таке вже, що навіть мене виведе з зони комфорту і от їхнього звичного вересня. Я б навіть сказав, що еволюція в Росії відбувається, але трошки в іншому напрямку. Там, зокрема, в російській армії є негативний відбір, і, власне, Суровікін, він така вершина цієї еволюції, цього негативного відбору. Я вчора на нього подивився. Просто моторошно на таку людину дивитися. Ну, вони винесли машину часу. Тільки просто всі думають мандрувати вперед, а русські мандрують назад. Вони ж реально скоро докотяться до того, що будуть десь доставати тілешки ще там Першої світової війни, до них якби рухатись в атаку. І їх при цьому не буде мучити жодна якась там совість, тому що ми бачимо, вони запихнули своє собачі войско в ті пушки. Оці от, як вони нас вивозили колись на Калиму,
От виходить ці поїзда зараз, коли ми вертаються з руськими ванюшками. Так само з трьохлінійками, в тулупах, ватниках, і воно все їде воювати. Ну, це, звичайно, я чесно кажучи, мені трошки стало легше, тому що я то думав, це у нас відбувається таке знущання і жорстокість. Ні, це така руська життя, вони себе так само ненавидять. Це, в принципі, люди, які, ну, антицивілізація, от, антикультура. До речі, ще одна штука, яка мені нагадала про подорож в часі. Бачив сьогодні відео, лінія Пригожина, там на Донбасі Вагнер будує якусь оборонну лінію. Ми мали лінію Маннергейма, мали лінію Мажино в 20-х роках, тепер маємо лінію Пригожина. Це щось серйозне, на вашу думку, чи вони просто роблять те, що можуть робити? Ви знаєте, тут такий цікавий крик руської душі. Пригожин, він за національністю виявляється, це, ну, так Вагнер цікає, що от він у нас такий ручкастий, храбрий, якийсь там темпераментний чи там тестостероновий єврей. От вони так про нього кажуть. І, в принципі, я не здивуюсь, якщо, ну, справді, от це от до всю Росіюшку знайшовся тільки, наконець-то, хоч один єврей, якого хоч щось виходить робити. Це ніяк не змінить хід війни, ми його все одно пристрелюємо. Але ні, ну ці окопи, фортифікації, це хороша для них справді функціональна річ. Це буде на певні неприємності, ну це треба визнати. Але ж, ну, скільки того Вагнера, скільки того Пригожина, і це так. Це у них, знову ж таки, щоб не так боляче було програвати, і воно навіть в останній момент не буде. Зато у нас там нариті окопи. Причому не здивуюсь, якщо ці окопи ми просто обійдемо з сторони Мелітополя там і дуже Донецьку будемо звільнятися. Не туди, не через ті окопи підемо. Ну це такі у них будуть неприємні сюрпризи. В даному випадку наш генштаб уміє дивувати. Ну, а русські, що вони за 8 місяців навчились вже наконець-то робити нормальну лінію оборони, не атаки, а оборони. Ну, це теж, тут же в чому ситуація. Ми коли бачимо їхні перемоги, от їхні перемоги або наші проблеми, то відразу по них ми якось і розуміємо, що ця перемога, вона відразу тінь відкидає, а що це таке за перемога? Русські строять лінію оборони, це у них зараз таке досягнення, вони ще зараз Київ взяти. А тут вони окапуються в Луганській області. Щось якось не туди йде вектор у них розвитку воєнної мощі. От уявіть завтра Медведєв лично викопав самий глибокий окоп Росії під Москвою. На Рубльовку тепер окопу не зайти. Ха-ха-ха. Все, НАТО, тріпіші. Це ж таке нас і чекає. Отрицательне наступлення. Зараз Росія перекидає частину військ і частину техніки в Білорусь. Ваша думка, чи чекати повторного нападу з Білорусі, чи це просто показуха? Ну, я тут не буду вангувати. Є оцінки нашого, які зараз вважають і Міноборони, що наступ цей не слід очікувати. Ну, знову ж таки, Лукашенко хотів би наступати, він би техніку не росіянам передавав, а він би її собі приберіг. Техніку Лукашенко передає росіянам, але потенційно може бути, що їх погодять. Тобто реально оцим от просто свино-собаче військо, от, нічим не озброєне, ну, якісь автомати, щось там, танки без рації, це все. І тут, що ми розуміємо, на Т-90 без рації, без злагодження, без імперію, без, ну, це все, коротше кажучи, так не працює. Ну, це, як умовно кажучи, ми візьмемо колесо від Порше, і у нас буде десь там Порше, яке стоїть в гараже, а танкісти видали колесо, ну і типу там наступають на Порше. Ну це ж так не працює. Тобто це ж не для того воно призначено. Це має бути взаємодія, певне використання функціональних речей. Можуть вони погнатися м'ясо, але я тут такі, знову ж таки, от оціню наші проблеми зовсім під іншим кутом. Якщо вони погоняться м'ясо на Київ, це нам створить стратегічно плюс. Тому що ванюшок загине так багато. У них є російська традиція. Наступати так, що після цього наступу вже нема кому даже обороняться. І чим більше вони наступають, чим ширшим фронтом, тим нам потім легше, це швидше все закінчується. Саме страшне було б, якщо б вони пішли наступати до лютого тільки на Донбасі, і відразу стали в оборону, захопивши, не знаю, Херсон. І зразу стали в оборону. Все, тоді нас можуть там бомбити, у них вже куча войск, всі бояться їх, вони показали власну якби серйозність, немає масових втрат. І якби їм легше було домовлятись, там би НАТО пищало, що ой, ви не можете їх всіх перебити. А я зараз не знаю за такі чорний гумор, то він дуже здається правдивим. Мабуть, тоді в лютому, якщо вони ж наступали до Львова, то зараз би у нас вже були американські танки, вже би там заїхали, і, мабуть, би навіть якийсь контингент НАТО чи щось прийнули. Бомба вже літала прямо на кордоні з Польщею, а враховуючи цих ідіотів, воно вже туди залетіло. Тобто ми б понесли більші втрати, але вони б зазнали кратно більше втрат,
кратно би розтягнувся фронт, швидше би це все трапило, і, мабуть, би зараз далі уже б Херсон був би України назад повернувся. Тому тут важко сказати, для кого цей наступ армії. Ну тут виникає єдине питання: чи вистачить у нас на бойові обухівки? Рамштайн 6 був. Нова порція техніки Захід нам надає. Що з цієї техніки, на вашу думку, зараз найбільш актуальна? Я без поняття. Я прекрасно розумію, що для наступу в тому числі треба і ППО, да, наприклад, щоб не може не бути танків, але дали багато ППО, ми закрили небо, наша авіація почала працювати, авіації достатньо багато. Недостатньо багато, а їй багато. Реально в усіх секторах воно літає, бомбить, стріляє. Тобто зустріти там, от що прогулянковою ходою летять бомбіть русню там 3-4 або навіть там по 8-8 там два заходи. Це цьому нічого нема дивовижного. Тобто реально ти заїжджаєш на якусь ділянку фронту, просто можеш посидіти пару днів і ти з телефоном щось знімеш, як наші летять твої бомбіть. От. Тому авіації багато. Якщо ми, наприклад, на Херсонському напрямку зачистимо небо від росіян і познищимо їхні центри ППО, що наша авіація буде вільно літати. Ну, тому що ми розуміємо, треба наше ППО, аби збити їхні винищувачі, тоді ми знищимо, а ми їх і так знищимо, тому що наша дальнобійна артилерія доб'є їхнє ППО, і тоді наша штурмова авіація, яка не призначена воювати з авіацілями, тобто вона вільно себе почуває в небі, вона тоді знищує ворога на землі. І тоді буде колосальна бавовна. Тобто ППО має сенс. Важке озброєння танкове, звичайно, для наступу воно найбільш важливе. Ми поки що, як бачимо, багато операцій, вони, звичайно, маємо втрати, але вмовляємося ми дуже успішно. Тобто надо успішно наступати навіть із тим, що ми зараз маємо. В принципі, армія – це така справа, що ми можемо здогадуватися, яка номенклатура речей може нам дати якусь принципову перевагу. Це можуть бути, я умовно кажу зараз, якісь там генератори, якась там навіть не рація, якісь там ще комунікації, ремонтні набори. Тобто, наприклад, там, якщо була десь якась країна світу зараз, хтось, хто володіє значним запасом там ремнаборів, там машин для ремонту на старих радянських танків, наприклад, не знаю, це може бути там чи там Пакистан, чи у кого вони є. Вони, наприклад, передали нам багато його там викупили якими там схемами. І нібито так воно на фронті не добре, заїхала якась там куча запчастей, а це відразу і 10 швидкості ремонту там і так далі. Тому війна дуже дуже складний алгоритм. Ти ніколи не знаєш, що от воно до чого призведе. Тут наш генштаб, я думаю, працює. Запити багато чого приховано сюди доставляє, багато чого заднім числом заповіщає. Нам треба більше, але і наявного, як ми бачимо, вистачає, аби творити. З іншого боку, Росія теж має свою матеріально-технічну допомогу. Ці шахіди, які їм постачає Іран. Зараз вже почали говорити про балістичні ракети, які може Іран постачати в Росію. Наскільки вагомий цей чинник війни, на вашу думку? Зокрема, зараз в телеграм-каналі кидав кличі, зараз теж запрошу людей відгукнутися, ми будемо цю Google-форму, щоб люди включалися в боротьбу проти структури Ірану, їхніх бізнес, їхніх політичних інтересів по всьому світу. Зараз будемо їх, що так вони мають відчути свою відповідальність за це, і це вагомо. Шахіди не зроблять якоїсь зміни по складі війни, але створюють нам проблеми. Їхні ракети, побачимо, що з ними буде, коли, куди вони летять, з якою вони спроможністю летять, тобто що це до цього призведе. Треба розуміти, що, наприклад, чому шахіди долітають. Тому що це, по суті, далеко не всі, далеко не всі долітають. Там щось. Ні, але щось долітає. Тому що воно не точне, воно дешеве і ним можна бомбити. І на нього шкода витрачати багато ракет. Коли це будуть криваті ракети, або ці балістичні, не криваті, а балістичні ракети, то, наскільки я розумію, їх збивати буде легше, ніж шахіди. Не те, що шахіди, шахіди взагалі легко збивати, а набагато легше, ніж. Але, скажімо, чим оці радянські моток, які нас бомблять, то я думаю, іранські ракети цілком можуть виявитись значно гіршими і більш розливими. Тому що я спілкувався з нашими людьми з ППО, от вони називали ті ракети, які найважче там збивати. То там, зокрема, це не ті, що там калібри, наприклад. Калібри зараз, якщо я не помиляюсь, бо я так для себе це не сильно розбирався, бо не грає мені роль, я не ППОшник. Але за калібри, здається, точно казали, що попри їхню розпіареність, це для нашого ППО зручна ціль, і ніякого страху вони не наводять.
Там інші типи ракет, які там десь вони старіші, але від них більше певна ефективність, їх важче трошки відбувати. Так само ці іранські ракети побачимо. Може, вони будуть проблемою, а може і не будуть, або будуть і незначною. Тобто просто да. Звичайно, що Росія теж не стоїть на місці, вони десь роблять висновки, теж потихеньку вчаться, десь намагаються закупати. Ну, от як я ж кажу, зараз лише там північної Кореї закуплять якісь, не знаю, там що там може бути, складно уявити, ну що ж закуплять інноваційні технології, які теж десь там хтось там призведуть. Може, ванюшками якісь там термоваленки, коротше. Кімченіра, коротше, прийшлють, і воно от уже ванюшки не будуть, як мінімум, не позамерзає, тому що це нам здається, що зима це неприємно і холодно, а для русських це смертельно холодно. Воно ж реально половина, ну не половина, ну чмобіка, я думаю, процентів 5 загине просто від холодів і хвороб. Ну, стануть 300-ми, просто тому що їх не забезпечили, поставили на посту, забули, не обігріли, не нагодували, і воно реально буде дохнути просто від дідуся мороза. Є петиція в інтернеті призначити Євгена Карася керівником Служби безпеки України. Ще 2 тижні, здається, лишилося, щоб її підписати. Якщо це станеться, то яким буде ваш перший наказ? О, який буде перший наказ? Це, мабуть, буде, навіть важко сказати. Це, перш за все, це буде великий аудит. В даному випадку, що треба розуміти, нас чекає велика підвальна реформа, да, от в Україні, що чим більше буде в підвалах русських, тим менше буде треба нам ховатись в них, тому що недостатньо ми працюємо зараз по агентурі, і в СБУ дуже багато людей вже хочуть, якби, щоб була більш активна робота. Ну, є певна інертність, є певне нерозуміння, небажання брати себе відповідальність, ризикувати, і це явище, звичайно, тримання. Зокрема, і ця петиція, ну, об'єктивно мене нікуди не назначать на голову СБУ, я думаю, але як сигнал суспільства, це буде вагомо, тому підпишіть цю петицію. Там лишилося, що там 4 тисячі цих підписів зібрати. Там дуже глючний сайт, це така дорога, якби от через терни до зірок. Там воно включить 15 разів, треба реєструватися, але треба проголосувати, тому що це буде сильний сигнал суспільства, що є запит на те, аби побільшило обловлення і в тилу. Бо я трошки спілкувався з людьми, що до нас потила твориться, і є багато дуже дивної логіки. Типу там, ой, депутати ОПЗЖ, з ними треба робити діалог, щоб вони щось там голосували. А так, що кажуть, треба, що, до речі, що треба робити з депутатами з ОПЗЖ, на вашу думку? Ну от, зокрема, підвальна реформа України, вона розташує всю фракцію ОПЗЖ, і вони просто будуть там плести маск-сітки і багато чого ще зможуть корисно зробити, передавши всі свої кошти і закордонні, і криптогаманці, це все піде на баланс ЗСУ. І те, що цього досі не відбулося, що десь там Новінський ще собі дозволяє бути волонтером. Ну, він має бути волонтером, але він має бути першим волонтером у кенівського СІЗО. І от він звідти такий, як от мальчик в трусиках, бородатенький, він каже, я от віддав все, і навіть те, що мені не принадлежало, все одно там ми поработали, щоб це перейшло на баланс Збройних сил. А як обмінний фонд, можна їх використовувати? Можна їх відправляти шляхом Медведчука? Чи вони вже не цікаві Путіну? Можна. Я думаю, того ж самого Новінського поміняють 100%. Гаразд, останнє питання. Минулого разу ми вас питали, що ви напишете на стіні Кремля. Цього разу я запитаю, а що будемо робити з тілом Путіна? Питання ще, який Путін нам достанеться? Багато двійників. Це треба буде... Я би їх всіх забальзамірував. І пам'ятник русскому... Ну, матюками не можна, не будемо говорити, там, пам'ятник русскому проколу. І оці всі мумії будуть так стати, друг друга пальцями тикати, хто був винуват в провалі. І потім, коли будуть розбиратися, кажуть, так, а Путін дав приказ. Вони, а який із Путіна дав приказ? І такі, опа, непонятно, хто винуватий. І все, зразу русскому чоловіку стало все непонятно і легше, якби, жити, тому що він, ну, набухались тоді. Зараз Путін виходить. Я вирішив взяти на себе відповідальність, що хто все провалив, це я. І їх виходить 5 Путіна, кажуть, там, це хто-то із нас. І русський чоловік, він все, він в шокі, коротше, він взяв пляшку, напився, сів на неї, коротше, і впав в прокату. Я думаю, що Путін насправді велика людина, бо саме при ньому кінчилося 300-ліття от існування цієї такої меншовартісної форми взаємостосунків України і Росії. При Путіні Рашка розвалиться, при Путіні Україна стане величною державою, при Путіні українізація відбувається такими темпами, про які не мріяв жоден український націоналіст. І при Путіні так розвалили російську армію, так і принизили всіх
і грошей вкрали, що це, в принципі, знакова особистість в історії людства. І я зараз, в принципі, погоджуюсь з деякими людьми в Росії, що там може бути і Шойгу, і Путін – це агенти нашого ГУРа. Може так і виявитися. Може, справжній Путін вже сидить десь в центрах прийняття рішення в Україні, а вже його двойники там на себе приймають депутат. Ну що ж, будемо працювати над розвалом Росії і надалі. Будемо перестати відчувати ненависть, попри втрати загиблих, тому що я розумію, що не було би Путіна, у нас би загинуло значно більше при будь-якому іншому, не буває інших, більш ідіотичних фігур. Не було би гірше Путіна. Неможливо просто настільки отупіти стада і настільки безтолково використати армію. Це я до нього перестав відчувати якусь ненависть. Я розумію, що це, в принципі, такі люди в Росії нам пригодяться. І, в принципі, може бути, він буде десь навіть керувати якимось там Байкальським царством, коли це все розвалиться. Тому що нам треба буде, щоб десь вони там далеко там за Порібриком, вони змогли перегуртуватись, тому що ми розуміємо, що навіть коли вони розвалиться, вони через 50 років знову щось запланують. А ми, якщо поставимо туди Путіна князювати, типу так от не договоримося. Ти нажимаєш кнопку, управляєш Байкальським царством, там Транссибірською республікою, і він там буде красти унітази, там знову ж таки танки не будуть. Може навіть і так. Я тут вже підходжу дипломатично, тому що треба діяти хладнокровно. Є люди вигідні в Україні. Путін є саме така персона. Ну, справді нам пощастило, що на чолі імперії настільки неефективний цар. Добре, я тоді буду вам дякувати. Я дуже дякую вам за цю розмову. Тримайтеся і слава Україні. Героям слава, дякую. Дякую також усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви ще не поставили лайк, то поставте. Якщо маєте якусь реакцію, то напишіть у коментарях. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, то обов'язково підпишіться. Тут буде ще багато цікавого.